В ефірі телеканалу ЮА «Закарпаття новини». В студії працюють Марія Лукей та Наталія Булеца. Вітаємо. Голову Закарпатської ОДА Ігоря Бондаренка сьогодні вирішив звільнити із посади президент Володимир Зеленський. Про це він розповів під час зустрічі Ради розвитку громад та територій. Також президент звільнив голову Львівської обласної державної адміністрації Маркіяна Мальського. Ми говорили про те, що ми будемо оцінювати в кінці цього року, будемо оцінювати роботу кожного. Я ще раз хочу подякувати всім, подякувати двом головам обласної державної адміністрації. Я прийняв рішення їх звільнити. Вони не через те, що вони якісь, ще раз хочу сказати, що вони якісь люди недосвідчені чи нечисті на руку, як то кажуть, а через те, що у цих двох областях ми не побачили жодного результату. Тому я хочу подякувати голові Закарпатської обласної державної адміністрації Ігорю Бондаренко. Я просто його не бачу тут. Да, Ігорю, да, ми вам вдячні за роботу. І голові Львівської обласної державної адміністрації Маркіяну Мальському. Добре, дякую, Маркіян. Кореспонденти Суспільного телефонували Ігорю Бондаренку. Він сказав, що президент подякував йому за роботу, більше не коментував. Нагадаю, указ про призначення Ігоря Бондаренка головою Закарпатської облдержадміністрації президент Зеленський підписав 5 липня цього року. Офіційно представив його наступного дня. Про звільнення Ігоря Бондаренка говоритимуть сьогодні мої колеги із теми дня, гість програми, політолог Михайло Шелемба. Початок ефіру о 19:20. Заборонити виділення майна та земельних ділянок в районі вулиць Капітульної і Замкові Сходи до наступної сесії міськради. Таке рішення ухвалили сьогодні ужгородські депутати. Клоптання про це подала секретарка ради Андріана Сушко. Мною як секретарем ради, крім цього, було дано протокольне доручення департаменту міського господарства, також відділу землекористування, щоб накласти мораторій на виділення будь-яких земельних ділянок у районі вулиці Капітульної і Замкові Сходи, щоб в подальшому до кінця каденції, ну, на даній території взагалі не можна було подавати ніякі ініціативи з приводу виділення тих чи інших земельних ділянок на території вулиці Капітульної і Замкові Сходи. Нагадаю, дві ділянки в історичній частині Ужгорода планували віддати під забудову. Це земля поруч із Кафедральним собором на вулиці Замкові Сходи 4 та у кварталі Малий Галагов на вулиці Довженка 5. Повідомив спеціаліст з питань охорони культурної спадщини Закарпатської ОДА Костянтин Куцов. На сайті міськради розмістили петицію про заборону передачі під забудову земельних ділянок. За три дні вона зібрала 337 підписів ужгородців. Другу шоколадну скульптуру «Сакура на снігу» виготовив ужгородський кондитер Валентин Штефаньо. За його словами, спочатку він зробив оригінал, який придбали на аукціоні за 7 тисяч гривень. Гроші передали на реабілітацію 26-річної ужгородської керамістки Тетяни Літус, котрій ампутували ногу. Копію ж придбати не можна. Шоколадну композицію бачила і наша Діана Фуско. На кульки вже класти сані, це не дуже зручно, і це, ну, досить так, можна було і втратити по дорозі десь. Валентин Штефаньо працював над копією шоколадної композиції один день, над оригіналом тиждень. Я назвав її «Чотири сезони сакура в снігу». Сьогодні вона сакура в снігу. Коли прийде весна, це дерево стане зеленим. З невеличкими такими бруньками. Потім літом воно буде рожеве, і восени воно вже буде таке жовто-красне. Композицію Валентин зробив із білого і чорного шоколаду та прикрасив новорічними їстівними іграшками. Все із стіни. Мабуть, такі якісь великі речі, каркасні форми, вони робляться більш-менш швидко. Саме більше забираю часу якісь деталі. От деталі, які вже надають витвору вже таку картинку яскраву і вже настрій додають. Ці деталі довше всього робиться. Шоколадна сакура на снігу не продається. Кондитер зробив її для ужгородців та гостей міста до зимових свят. Зберігатися виріб буде впродовж року. Діана Фуско, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.
12-річна винахідниця з Довгого Іршавського району, котра перемогла на всеукраїнському змаганні з моделювання розумних пристроїв у Києві, повернулася додому. Закарпатка Тамара Левко створила три вироби, за її словами, працювала над ними разом зі своїми батьками близько 2 місяців. Деталі в сюжеті. Тамара Левко вчиться в 7-му класі, живе в селі Довге на Іршавщині, розповідає про свій перший пристрій. Цей пристрій називається Water Well Hydro Control. Це мій улюблений пристрій, я можу його показати, як він працює. У мене є програма, вона основана на програмі Blink. У ній я зробила, можна сказати, макет, і то показує рівень води. Ось ви можете подивитися, я запущу її. Я підключу зараз пристрій і покажу вам, як він працює. Ось як ви бачите, тут рівень води зміняє на графіку. Так, і що це означає? Це означає, що рівень води зменшує або навпаки збільшується. Тобто на графіку тут буде видно. Зі слів школярки, досконалювати винаходи їй допомагає батько. За фахом він інформатик. За 2 місяці дівчина створила макети 3 пристроїв. Ну, пристрої всі робочі, просто у зменшеній формі. Ну, це екран, на якому виводиться, який рівень води в одному і другому резервуарі. Це мотор, вони викачують воду, а це реле, яка допомагає переключати резервуари. Ну, це плата Arduino, і за допомогою неї всі пристрої працюють, бо підключення до неї. Мама дівчинки Галина Левко каже, Тамара з 1-го класу любить точні науки. Жінка за професією вчителька математики. Також допомагає донечці над реалізацією її проєктів. Що нам подобається, що вона розвивається в техніці, тому що так, є багато стереотипів, що це більше хлопчаче, але я вважаю, що якщо ти маєш захоплення, якщо ти цим гориш, то ти можеш придумовувати, творити і розвиватися в напрямку техніки, інженерії, або, як у нас тепер в наш час говорять, STEM-наука. Школярка Тамара розповідає про свою мрію. Моя мрія – подарувати цей прилад вулиці, яка знаходиться в лісовій місцевості, і там нестабільний рівень води. І я для себе хочу подивитися, як буде прилад функціонувати на великих об'ємах води. Діана Фуско, Андрій Гіссим. Новини на Суспільному. Різдвяну виставку «Коли ясна звізда» відкрили в Ужгороді. За словами організатора заходу Миколи Шета, її проводять утретє. Представили 41 роботу митців Закарпаття. Більше в сюжеті. Ділиться першими враженнями від виставки Бригітта Гавацько. Розповідає, прийшла на виставку, бо любить Різдво. Різдво для мене, воно чимось є таке особливе. В цей час хочеться взагалі, щоб ми більше приділяли увагу часу мистецтву, тому що останнім часом насправді це десь відходить так далеко. Сподобалося мені особливо, вразило мене, напевне, старе село, зимове. І там є, до речі, ніч перед Різдвом, дуже така цікава. Стиль під абстракцію, напевно, вона більше йде, теж така глибина кольорів. Тарас Усик показує свою роботу. За освітою він архітектор. Цей об'єкт – це наш собор Ужгородський. Я його намалював, не знаю, там сотні разів, і кожен раз по-іншому, тому що це, я рахую, що це найкрасивіша будівля в Ужгороді. Я сам маю освіту архітектора і живу недалеко від цього собору. Я його малюю постійно, для мене це свято, коли я його малюю, але стараюся малювати кожен раз якось інший підхід, може технічно, може кольорово, але по-іншому. Уперше презентує свою роботу Ангеліна Гафенець. Розповідає, на що звертала увагу, коли працювала над картиною. Зараз я працюю над серією натюрмортів, і це один із них, де я працюю над кольором і проводжу різні експерименти. Ось ця яскрава робота, як на мене, вона якраз доповнює дух різдвяного настрою, сили і кольору, і емоційності. Головну увагу в цьому я приділяла не предметам як таким, а плямам і плямам кольору і акцентам. Отже, це червоний домінуючий з акцентами зеленого. За словами організатора заходу Миколи Шети, на виставці представлені картини, скульптури, роботи з металу та дерева. Ця виставка у нас вже традиційна. Ми вже 3-й рік відкриваємо цю виставку. На сьогоднішній виставці у нас представлений 41 митець.
Це в основному всі члени Закарпатської організації Національної спілки художників. Так що це вже відомі митці, котрі вже мають на небосводі Закарпаття ім'я. Є заслужені народні академіки. Тому ми дуже раді, що ця виставка відбувається іменно у нас в галереї Ужгород. Виставка триватиме 2 тижні. Мар'яна Липа, Іван Шимко. Новини на Суспільному. Сніг очікують в горах Закарпаття 26-27 грудня. Про це сказав синоптик обласного гідрометцентру Андрій Золотарьов. За його словами, в області до 2 січня дощів не буде. Найближчими днями очікується така температура. 25-26 грудня буде 6-7 градусів тепла. Це стосується низинної частини області, зокрема Ужгорода. Найнижчі температури у горах – 1-2 градуси тепла. На високогір'ї – мороз до 3 градусів. 28 числа температура знизиться до 2-3 градусів тепла на низині. Село будуть в пределах 2-3 тепла. Начальниця відділу гідропрогнозів Наталія Платонова розповідає, рівень води у річках Закарпаття зараз у межах норми. На річці Уж підвищення рівнів протягом цих двох хвиль склало 1,2 метри. Небезпеки немає. Станом на зараз, на теперішній момент, рівні води в річках області знижуються. Поки що ніяких таких ми не очікуємо штурмових попереджень. Такими були новини на цей час. Наступний випуск о 20:30.